вітіскоп. Більша частина спортивних споруд належить, маємо чесно про це говорити, Федерації профспілок України. Моя особиста думка, що Федерація профспілок України в період, коли розпадався Радянський Союз, скористалася нагодою і присвоїла собі більшу частину спортивних споруд, бо будувалися вони не коштом Федерації профспілок, а коштом бюджету, коштом підприємств бюджетних і таке інше. А зараз Федерація профспілок є в переважній більшості надзвичайно неефективним власником цих споруд. Наприклад, стадіон, льодовий стадіон «Авангард», який занепадав, і міністерство було змушено втрутитися, подало в суд, і, керуючись тою логікою, про яку я говорив, довело в суді, що цей заклад, ця спортивна споруда не належить, по суті, своїй Федерації профспілок, і судом було ухвалено рішення про передання цієї споруди у власність, в управління міністерства. І, відповідно, зараз ми шукаємо способи ефективної експлуатації цього закладу. Вітіскоп. Спортивне відео.